Вперше за останні роки держава виділила кошти на лікування та оздоровлення чорнобильців, але вони про це не знають і гроші лишаються невикористаними. Про це нещодавно розповів голова громадської ради при Житомирській облдержадміністрації Леонід Антонюк. Він прибув спеціально на запрошення Бердичівської районної влади та заступника голови комісії з прав людини цієї громадської ради Галини Гриценко. В рамках реалізації бюджетної програми «Комплексне медико-санітарне забезпечення та лікування онкологічних захворювань» з використанням високовартісних медичних технологій громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це назва, так, я її читаю, тому що це така довга назва. От. І в рамках реалізації цієї програми на Житомирську область виділено кошти. І для того, щоб наші чорнобильці, щоб наші соціальні працівники знали, знали цю інформацію, і для того, щоб ця програма, державна програма, активно реалізовувалася, ми звернулися до засобів масової інформації, ми звернулися до вас, як до державних працівників, щоб вона активніше внедрялася, вживлювалася в життя. Станом на 1 вересня цього року в області налічувалось майже 300 тисяч громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. З них понад 2 тисячі проживають у Бердичеві та районі, проінформував Леонід Антонюк. Питання безкоштовного лікування, забезпечення чорнобильців путівками на оздоровлення, на яке зазвичай не було передбачено коштів цього року, зрушилося з місця. Є навіть спеціальна бюджетна програма, за якою до нашої області надходять кошти. Вперше за останні 5 років, повторюю, вперше за останні 5 років, держава виділила 6 мільйонів гривень на цю дану програму. Це ми знали, тому що громадська рада, я громадську раду очолюю з квітня місяця. І коли ми почали детально розбиратися цими питаннями, то ми знайшли те, що в минулому році не було використано 2 мільйона 137 тисяч медикаментів, які були віддані в лікувальний заклад для лікування чорнобильців. Щодо Бердичівщини, тут чорнобильські кошти теж використано не в повній мірі, повідомив гість. На рахунках районної лікарні лежать 17,5 тисяч гривень, на рахунках міської – 44 тисячі. Але, продовжив Леонід Антонюк, як показав моніторинг, навіть якщо гроші лікарнями області використовуються, то часто це використання не відповідає реальним потребам. Деякі райони, такі як Андрушівський район, такі як Папір'янський, навіть написали, що нам не потрібно кошти на лікування чорнобильців. Розумієте? Я взагалі був в шокі, коли це почитав. Далі що? Що в нас сьогодні сказати, коли живі Коростишів, де є в Коростишеві чорнобильці, нараховується 673 чоловіка, лежить на рахунку з початку року 24 тисячі, ні копійки не використати на ліквідатора чорнобильців сьогодні. Це говорить про те сьогодні, що декому із лікарів це, мабуть, і не потрібно. А, мабуть, є проблема така, що чорнобильці сьогодні не знають, що є така програма. Чорнобильці не йдуть у лікарню, тому що по закону вони повинні проходити щорічне медичне обстеження, вони не йдуть, не знають. Саме тому голова громадської ради при облдержадміністрації і зустрівся з посадовцями, лікарями, соціальними працівниками Бердичева та району, щоб вони знали самі і чорнобильцям розповідали про те, як отримати безкоштовну медичну допомогу. У першу чергу це лікування онкопатологій у спеціалізованих закладах, а для постраждалих першої категорії ще й лікування із використанням високовартісних технологій. 284 тисячі чорнобильців області мають право на безкоштовне оздоровлення. Цього року вперше є змога оздоровитись і постраждалим третьої та четвертої категорії, каже Леонід Антонюк. Третя категорія – доплата 30% вартості путівки, четверта категорія – 50%. У цьому році, значить, путівок на Житомирську область дали вдвічі більше. На першу категорію, на другу категорію, на третю категорію, на четверту – першу. Що нам треба зараз зробити? Залишилося вже 10 днів. До 15 жовтня, ще раз повторюю, згідно постанови Кабінету міністрів приймають заяви від чорнобильців, постраждавших, заяви на оздоровлення на слідуючий рік. Чому до 15? Потім до 15 липня ми в області все працюємо і посилаємо на Кабінет міністрів дане питання, щоб дали путівки по групам. Кожного чоловіка заносять моніторинг, заносять чергу. З тої же черги ніхто її не може обрати. І вже Івану, Петру чи Степану ліву путівку не віддадуть нікому. Голова громадської ради закликав чорнобильців бути активнішими в освоєнні бюджетних коштів. Звісно, 6 мільйонів на всю Житомирщину – сума невелика. Але якщо ці гроші лишаються невикористаними, то як можна просити в держави більше? У разі необхідності, підсумували на зустрічі, постраждалі від наслідків аварії на ЧАЕС мають звернутися до свого сімейного або дільничного лікаря, котрий скерує їх до профільних спеціалістів для одержання консультації та лікування.